Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву в житті кожного у вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі у прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні говоримо про африканську чуму свиней. Чи вона небезпечна для громадян, для нас, для людей? Які ще тварини хворіють на цю недугу? Що варто пам'ятати людям, які подорожують або ж самі, або ж разом із тваринами, свійськими тваринами Україною? Про це все говоримо сьогодні в прямому ефірі 619060 та спочатку про лоха. Далі продовжимо спілкування із нашими гостями. Траса М-12 – селище Вітівці Волочиського району. Тут розгорнули один із санітарних постів, щоб не пустити африканську чуму на територію Хмельниччини. Усі без винятку автомобілі проїжджають через оцей дезбар'єр. Тирса, змочена спецрозчинами, має вбити вірус. Каустична сода, віруцид, витамін, фарм 300 – це дезінфікуючі засоби, які обробляють шини автомобіля і перешкоджають перенесенню збудника на шинах автомобілів. Якщо дезбар'єр перетинає вантажівка з худобою чи продукцією тваринного походження, її, окрім того, ще й зупиняють. Водій повинен пред'явити довідку, що тварини здорові і їдуть не з зони зараження. Заїхати вам треба в ветеринарну лікарню, оформити всі документи, провести дослідження і виписати документи. Так що очікуйте. Заготівельник Володимир їде з Теофіполя до Хмельницького. Ветеринарного свідоцтва на тварин, яких перевозить, він не має, відтак їхати далі не може. А діло в тому, що їх тільки сьогодні требують, їх то потрібно возити, але сьогодні їх немає наразі. Ну що, будемо вертатися брати зараз щось, будемо рішати, а що ж, а як же? У Волочиському районі розгорнули поки що лише один санітарний пост. Селян та місцевих підприємців, які вирощують свиней, про небезпеку поширення африканки повідомили. Сьогодні в нашому районі практично нараховується на 1 вересня 11800 свиней. Практично кожен керівник був повідомлений, була проведена, скажімо так, така профілактична робота для утримання свиней закритому типу. На Хмельниччині поки що не зафіксовано хворих на африканську чуму свиней, але загроза зараження є через те, що вірус виявили у сусідніх областях. І в Рівненській області, в Житомирській, в Вінницькій області останні випадки африканки. Тобто на території областей, які межують із Хмельницькою, зареєстрований збудник африканської чуми свиней. Найбільше випадків – це Одеська і Миколаївська область. Також останні випадки – це Суми, Сумська область, Харківська область. Тобто є загроза занесення збудника на територію області. Щоб не пустити небезпечний вірус на територію Хмельниччини, такі санітарні пости відкрили у 12 районах. У випадку зараження свиней у радіусі кількох кілометрів доведеться знищити усіх тварин, бо ця хвороба невиліковна. Фактично всі тварини, які хворіють, вони гинуть. Лікування і профілактики проти даного захворювання немає. Значить, що дає недопущення даної тварини – це закритий тип утримання тварин. Востаннє спалах африканської чуми на Хмельниччині був зафіксований у травні цього року у Дунаєвецькому районі. Тоді у селі Гірчична загинули семеро свиней. Примусово відправили на забій 151 тварину. Вірус не несе небезпеки для людини. Передається від хворих тварин до здорових при прямому контакті, а також переноситься через продукти зі свинини при переміщенні людей, тварин і техніки із зараженої території. Отже, більш детальніше про те, яку загрозу можемо уникнути, якої загрози можемо уникнути і що для цього необхідно зробити, говоримо в студії з нашими гостями, знайомтеся. До нас сьогодні завітали Олександр Петрович Садовюк, він виконуючий обов'язки начальника Держпродспоживслужби у Хмельницькій області, та Леся Михайлівна Путято, завідувач вірусологічним відділенням Хмельницької державної регіональної лабораторії ветеринарної медицини. Доброго здоров'я, шановні гості, вам. І якщо поглянути, сюжет був зроблений на початку тижня, сьогодні маємо вже завершення робочого тижня, робочої п'ятиденки.
Яка ситуація наразі в Україні? Чи маємо нові спалахи африканської чуми свиней в Україні? І як змінилася ситуація загалом в нашій області? Я хочу сказати, що ситуація надзвичайно складна на сьогоднішній момент. І з 2012 року в Україні зареєстровано вже більше 110 випадків захворювання. І знищено більше 80 тисяч голів свиней під час проведення заходів по локалізації збудника африканської чуми. 90 випадків було зареєстровано серед домашніх тварин, 19 серед диких, і один випадок був, коли на переробне підприємство поступили тварини, хворі на африканську чуму свиней, і відповідно там проводилися заходи. В сюжеті вже було сказано, в яких областях найскладніша ситуація. Я хочу сказати, що тільки в серпні місяці 32 випадки захворювання зареєстровано на території України. Останні – це Сумська область, Харківська область, Миколаївська. Тобто в тих областях реєструються зараз останні випадки африканської чуми. Перед тим, за неділю до того, було Вінницька область, Волинська область і Рівненська. Які там Рівненська і Вінницька, які межують безпосередньо із нашою областю. І через те було все-таки прийнято таке рішення, щоб вживати додаткових заходів, щоб не допустити збудника африканської чуми на територію області. Окрім Волочиська, карантинні пости, де ще знаходяться в нашій області? Карантинні пости виставлені у 15 районах, їх є 18. Вони розташовані при в'їзді на територію нашої області з інших областей. Це Тернопільська, Житомирська, Рівненська, Вінницька область, Чернівецька. Тобто по всій межі Хмельниччини? По всій межі Хмельниччини. На основних шляхах? Так, на основних шляхах ми виставили пости. Ми провели засідання Державної надзвичайної протипістичної комісії 2 вересня і протягом 2 діб, в суботу, неділю, виставляли ці пости. Дещо їх укомплектували зараз ми, покращили саме дезбар'єри, обробку транспорту для того, щоб заходи проводилися якісно. Чи маємо чим обробляти, чи маємо матеріалів достатньо для того, аби ці дезбар'єри були ефективними і необхідні для зрощення? Хмельниччина загалом знаходиться на перетині торгових шляхів, загалом в такому місці, де дуже багато транспорту проходить. Чи забезпечена безперебійність цього обробки транспорту, який прямує через Хмельниччину або в Хмельниччину, чи з Хмельницької області? Служба готувалася до того, що може виникнути захворювання на території області. В цьому році в нас один випадок був. Тому ми, звичайно, що робили запас дезінфекційних засобів, там інвентарю необхідного. У нас тижнів на 2-3 запас наперед на сьогоднішній день ще є. Пального, засобів, всього, щоб проводити заходи. А далі ці запаси будуть по мірі необхідності поповнюватись поступово. З яких джерел? Це наш місцевий бюджет фінансування чи на рівні держави? Зараз ці засоби, які використовуються зараз, вони купувалися за державний бюджет. В державному бюджеті є передбачені кошти на проведення протиепізотичних заходів, і вони були саме закуплені за кошти державного бюджету. Надалі, якщо не буде вистачати, ми будемо, зокрема, і пальне те, що використовується зараз, ми купуємо за кошти спеціального фонду. Тобто ті за рахунок платних послуг, які надають лікарні, і за рахунок цих коштів купуються засоби. Тобто вже з фонду Держпродспоживслужби? Так, з фонду Держпродспоживслужби. Скажіть, будь ласка, пані Лесю, я би хотіла, щоб ви більш детальніше все-таки розповіли, що це за хвороба, африканська чума свиней. Взагалом, тільки одне слово «чума» в багатьох людей зразу так викликає такі мурашки по шкірі, тому що історія, вона накладає свій відбиток і до слова «чума», і загалом як до хвороби, вже є такий от негативний і досить так обережно. Стоп, червоний знак оклику. Загалом, що це за інфекція? Що потрібно знати про це захворювання? Це дійсно небезпечне захворювання. Хвороба, вона, значить,
як вам сказати, значить, це вірусне захворювання, вірусної етіології. Уражає воно в основному клітини ретикулоентеріальної системи в організмі. Простими словами, що це от для простого мешканця, тієї бабусі, яка тримає вдома свиню, це... і щоб вона розуміла, що тут в неї має задзвонити дзвіночок, увага, придивитися, на що звернути увагу. Звернути увагу потрібно на те, що значить характеризується захворювання великою лихоманкою. Це значить підвищення температури. Температура тіла тварини піднімається до 42 градусів. Значить, і характеризується геморагічним діатезом. Це крововиливи в усіх внутрішніх органах. Потім, значить, воно на шкірі проявляється синюшністю. Синюшністю, яка, значить, проявляється і на вухах, і на підгрудку, і зверху на спині. Ну, це може замітити любий пересічний громадянин. Також, значить, ураження йдуть парітозних органів. Коли, значить, де, ну, якщо, допустимо, це буде забій, який не буде супроводжуватися фахівцем, все рівно, значить, люди звертають увагу на стан селезінки, легенів, нирок. От. І коли вони там побачать крапкові крововиливи, коли це все буде залито кров'ю, такими великими геморагіями, все це нас повинно насторожувати. От. І взагалі, от, що таке геморагія? Це випотівання крові. Тобто перше, що кидається в вічі, це оці такі згустки, можна сказати, сильні згустки крові в паренхімних органах. І в лімфоутичних вузлах, значить, в середині брюшної порожнини. От. І от таке велике випитування крові, оце повинно б насторожити людину. Що є головним джерелом цієї інфекції, цього вірусу? Ну, головним джерелом інфекції цього вірусу є хворі тварини. Хворі тварини і вірусоносії, тобто, значить, тварини, які перехворіли. Хоча летальність цього захворювання дуже висока, смертність, якщо це йде надгосна форма або блискавична форма, то смертність доходить до 100%. Тобто все, що захворіло, воно гине. Но дуже велике значення має від інтенсивності або концентрації збудника в організмі. Якщо кількість його велика, тоді і це, значить, штами вірулентні, і, значить, ну, що таке вірулентні для простої людини, це коли концентрація збудника досить велика. От. Тобто, ну, не тільки, якби, тварини можуть живі переносити, але вірус переноситься із продуктами тваринного походження, також з інвентарем, тим самим і транспортом, якщо він з неблагополучної зони виїжджає, також може перевозитися вірус. Також комахи можуть його переносити, кліщі, тобто, поширювати збудник. Да. Ну, і, звичайно, що хворіють не тільки домашні свині, але й дикі свині. А дикі свині, відповідно, в них більш стійкий імунітет, тобто клініка в них, можливо, в якійсь мірі може пізніше проявлятися, і вони мігрують на великі території. І в природі взагалі збудник, якщо навіть немає такого перевезення, перенесення його з продуктами, угу, то він може мігрувати протягом року на територію десь 100-150 кілометрів. Тобто це досить небезпечно, якщо ми говоримо, маємо поруч Тернопільщину, маємо поруч Вінниччину, це... Ну, звичайно. Абсолютно. Коли в нас зареєстрували на території області випадок африканської чуми, ну, на території Вінниччини не було, Тернопільщини не було, в Чернівецькій області не було. Тобто поблизу, можна сказати так, якихось інфікованих там об'єктів чи неблагополучних пунктів не було, а проявилося от в Найвецькому районі, в Гірчичі. Скажіть, будь ласка, чи можемо говорити, що ота класична чума свиней, про яку теж знають, вони, наскільки вони, ці віруси між собою можуть мутувати, можливо, змінюватися, чи поки що не можемо говорити про такі? Про такі речі ми говорити не можемо. Значить, класична чума є класичною чумою, африканська чума свиней є класичною. Єдине, що в них симптоми схожі, і, значить, тому першим диференціальним при розпознанні захворювання на африканську чуму свиней ставиться класична чума свиней, тому що ураження дуже
подібні. Но тривалість процесу при африканській чумі свиней коротший, чим в класичній. Там потрібно більше часу для того, щоб розвинулася симптоматика і патологоанатомічні зміни. І вираженість оцих геморагій набагато слабша, чим при африканській чумі свиней. Там набагато сильніший, набагато інтенсивніший, і не зря воно уражає ретикулоендотеліальну систему. Це бар'єр організму, понімаєте, порушуються всі кровотворні органи, за що відповідає, значить. Тому не можна так от сказати, що ці два віруси, хоча вони подобні по симптомах, подобні по патологоанатомічних змінах, але що вони, значить, можуть один з одним перекликатися, такого немає. Ну і проти класичної чуми в нас є специфічні заходи, засоби профілактики, в нас є вакцина. І все поголів'я, яке утримується в свиногосподарствах, в приватному секторі, ми вакцинуємо. Тобто тут є профілактика цього захворювання класичної чуми. З африканською чумою ми на сьогоднішній день не маємо ніяких засобів боротьби, окрім умертвіння хворих тварин і їх спалювання. Скажіть, будь ласка, якщо говорити, от ви згадали, що вірус буває більш сильний, а який швидше вражає організм тварини хворої, і є дещо слабший, наскільки я розумію. Загалом, скільки часу, як швидко розвивається хвороба? Ну, хвороба, так, щоб сказати класично, вона розвивається за 2-5 діб. Но є також такі моменти, що якщо це хронічний перебіг, там і до 2 неділь може тривати захворювання. Ну так, класично, обично, це починаючи з 2-го дня, коли це йде блискавична форма, що там може тільки розвинутися висока температура і настає загибель за сильної концентрації збудника. І далі зміни не можуть проходити, не замічає тварина, зразу гине. А коли, значить, вірус менш сильніший, не такий, значить, концентрований, то тоді, значить, захворювання може розвиватися і до 5 днів. Ну, деякі приклади є і трошечки довше. Ну, це в залежності від індивідуальної особливості організму, від його резистентності, від того, наскільки, значить, тварина здорова, ну, сильніша. Як бореться організм. Як бореться організм, наскільки в неї імунна система. От, тут так і розвивається захворювання. Часто трапляється так, ну, ніде правди діти, що особливо в приватних господарствах, або ж ті, хто розводить свиней на продаж, знову ж, приватні господарства, десь трохи свиня якось поводить себе не так, десь начебто кажуть, ой, мабуть, має здихати, то треба швидко заколоти і швидко продати. Чи можна якимось чином проконтролювати цей процес, щоб оте м'ясо з хворої тварини не потрапило на ринки? Звичайно, я хочу сказати, що звичайно людина може при появі якихось симптомів ще щось тварину забити, але виключно вона може її споживати сама, тому що якщо людина хоче реалізувати кудись таку м'ясну тушу, то тут вже необхідно пройти систему контролю. По-перше, потрібно отримати ветеринарний документ на таку тварину, без якого її не приймуть на жоден ринок, на м'ясопереробне підприємство, не приймуть таку тварину. Ну і після забою є комплекс ветеринарно-санітарної експертизи. Тобто спеціаліст оглядає голову, оглядає тушу тварини, оглядає внутрішні органи. І от саме про ці зміни, які говорила Леся Михайлівна, що є для кожної хвороби характерні зміни. І ми виключаємо ці захворювання – сибірку, африканську чуму, класичну чуму, лептоспіроз, трихінельоз, фіноз. Тобто, щоб, якщо вже йдеться туша в реалізацію, обов'язково вона має пройти ветсанекспертизу і виключитись хвороби, які небезпечні для людей. Ну, звичайно, це ми не скажемо про стихійну торгівлю, тому що в нас є багато дуже місць стихійної торгівлі, там контролю взагалі ніякого немає. І я думаю, в першу чергу споживач, він повинен визначатися, де йому придбати м'ясо. На сьогоднішній день ринок наповнений достатньо, є великий вибір від супермаркетів, спеціалізованих м'ясних магазинів, ринки, на яких є лабораторії ветсанекспертизи. Все-таки краще в цих закладах купувати. Не дивитися, що, можливо, воно там, якщо стихійна торгівля, там гривня чи кілька гривень дешевше,
не ризикувати своїм здоров'ям. Скажіть, будь ласка, якщо от ви згадали, що може споживати сама, це ризиковано чи ні? Вживати м'ясо від хворої тварини. Наскільки це ризиковано людині? Людині не ризиковано, тому що людям збудник не передається. Вірус він бедовий, він лише уражає свиней. Урожає, значить, як свійських, так і домашніх свиней, і диких, свійських і диких тварин, і, значить, різних вікових груп, і різних порід свиней. Ну, тобто вид, один вид – це свинь. Разом з тим можуть переносити не лише свині, можуть переносити кліщі, може переноситися. Кровосисні комахи можуть переносити, гризуни можуть переносити це захворювання. Та будь-які тварини, які мають контакт із хворими тваринами, там вимостились десь виділення якісь, і з носа можуть бути, там, чи з інших. По суті, може бути, переносити може будь-яка жива істота, так? Будь-яка жива істота, да, яка має контакт і безпосередньо попадає на неї вірус, і вона може переносити. А чи може бути людина власне, джерелом інфекції? Ви розумієте, інфекції? Людина не може бути джерелом інфекції, но предмети уходу, тобто, значить, в чому одіта людина? Чи вона має засоби індивідуального захисту? Тобто, от, щоб я порекомендувала пересічним громадянинам, це значить при догляді за тваринами мати спеціальний одяг, спеціальне взуття, спеціальні бар'єрчики, такі невеличкі, там, значить, якусь рогожку, змочити, значить, десь засобом. Цей халат і ці, значить, там чоботи, чи чим людина користується в дворі, чи це в господарстві, щоб воно залишалося в приміщенні, щоб воно не виносилося. Тобто всі предмети уходу за тваринами, вони повинні бути індивідуальні і повинні не виноситися. Це буде уможливувати мінімальний ризик, більший ризик, верніше, заносу цієї захворювання в двір, чи це буде в господарство. Тобто індивідуальний захист людини, іменно от такий, як ми знаємо, він повинен бути перш за все. Наскільки стійким є збудник безпосередньо? Як довго живе збудник цієї інфекції в природньому середовищі? Чи треба, скажімо, там певна температура для того, там 50 градусів там, чи 60, він вже все, він не виживає? Якщо по градусах брати, то значить, якщо 56 градусів Цельсія буде, значить, збудник буде ще виживати 70 хвилин. Якщо це вже буде 60 градусів, то йому потрібно для вбиття 20 хвилин. Сонячне проміння, яке, значить, буде наразі діяти на збудник, 12 годин потрібно. Тобто це досить сильний збудник. Коливається pH середовища, починаючи від 3 до 1 до 13. Тобто він видержує дуже чутливо. От, значить, в м'ясі він може перебувати до 155 діб. В копченостях він може до 5 місяців. В гної, в значайному, він може бути до 3 місяців. Тобто досить стійкий збудник. В мороженому м'ясі, в соленому, там взагалі більше року може збудник зберігати свої властивості. І після того, коли ми таку продукцію там вживаємо, чи попаде вона до свиней здорових, вони можуть захворіти. Тобто, якщо людина з'їла отаке заражене м'ясо, вона може стати переносником для тварини? Коли з'їла, ні. Тому що все-таки процеси в організмі проходять травлення, і збудник загине. Коли відходи, от ми харчові відходи, ми харчуємося, щось не доїли, є як в селі, да? Тарілки помили, да, що там скинули і віддали свиням. І якщо туди попадають от продукти від свинини, які від хворих тварин, тоді захворіють свині. Скажіть, будь ласка, ми вже згадали, що вакцини від цього виду чуми свиней немає. А які ще хвороби, подібні до африканської чуми свиней, і яким чином фахівці розрізняють? От захворіли, можливо, на звичайну чуму, там свиней, так? Цих тварин ми будемо вбивати, а цих можна вилікувати, цих можна зберегти.
Чи попадають всі під ніж? Ну, ви розумієте, що для цього потрібно, от ми, наша ветеринарна служба, ми, значить, займаємося прогнозуванням цього захворювання, так? І, значить, зараз от ми з вами знаходимося в студії для того, щоб пересічний громадянин якомога більше знав про африканську чуму свиней. І ми завжди попереджаємо про те, що, значить, при малійших проявах захворювання тварини, чи це підвищення температури, чи, значить, ще якісь там, значить, фактори, людина повинна звертатися до ветеринарного фахівця. Тому що оці всі, значить, диференціації, відрізнити оце захворювання може лише фахівець. По різних, значить, признаках. Це і клінічні ознаки, це і епізотичні, значить, характеристика очага, це і, значить, лабораторна діагностика. Ну і основне – це патологоанатомічні зміни при загибелі тварини. І лише фахівець може знати, як віддиференціювати захворювання африканської чуми, хоча би так, от по патологоанатомічних змінах, по первинному, от, від класичної чуми, від бишихи, або що в народі говорять рожа, от, від сальмонельозів, тобто сальмонельозів, тобто тих захворювань, які мають зміни подібні до африканської чуми свиней. І лише фахівець може дати таку оцінку, а плюс лабораторна діагностика, яка вже може від чітко поставити. Це більш точний вже метод. Да, в лабораторії матеріал досліджується, і вже тоді точно виділяється збудник даного захворювання, тоді вже ніякого там сумніву не може бути. Видається експертиза. В карантинних зонах який підхід до знищення тварин? Ну, безпосередньо там, де ми виявляємо хвору тварину, якщо це господарство, то в даному господарстві. Якщо це в якомусь населеному пункті, то в населений пункт повністю все поголів'я тварин умертвляється безкровним методом і спалюється в визначеному місці, десь на ходомогильнику, чи може на території ферми бути відведене таке місце, обов'язково спалюється. Інших заходів ніяких немає. Далі безпосередньо за от таким вогнищем, де ми знищуємо все поголів'я, ми створюємо захисну зону трьохкілометрову, в якій ми спостерігаємо, хворіють чи не хворіють тварини. Якщо захворювання от протягом цього періоду, коли протягом 2 неділь немає, тоді ми приймаємо вже рішення в цій захисній зоні, щоб можна цих тварин забити на якомусь визначеному м'ясопереробному підприємстві і відповідно переробити. В будь-якому разі і в карантинній зоні теж рекомендоване знищення, ну, власне, безпосередньо там, де виникло захворювання, забивається, знищується. В трьохкілометровій зоні ми створюємо якби захисну зону. Ми спостерігаємо спочатку, чи хворіють, чи не хворіють, а тоді дякую за відповідь. Забиваємо. Нагадаю, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Говоримо про африканську чуму свиней, що варто знати і які заходи здійснюються, аби не розповсюджувалася ця інфекція, цей вірус. 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Пусть скажуть обласні руководителі, пусть скажуть, скільки є на район цих так називаємих санітарних врачів. Пусть скажуть. Чи всіх посокращали, порозганяли, а самі залишилися на гнізді. І розказують, що Бог знає, що. Чому профілактики не проводяться по селах? У мене 30 свиней є. Ні одного врача, я по сьогоднішній день, якщо за свій счет не найму, то нікого, ніхто не прийде. Чому ми самі себе уніщожаємо? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, який район, якщо не складно? Це Віньковецький, Даражнянський, Ярмолинецький. Зрозуміло, дякую за запитання. Скільки на село, на яке село назначений доктор? Скільки він може обслужити? Олександр Петрович. Ну, кількість ветеринарних, спеціалістів ветеринарної медицини, воно визначається, є відповідні нормативи від навантаження, від поголів'я тварин. І, звичайно, що ми всі знаємо, що колективне господарство стало набагато менше, поголів'я на території області зменшилось. Але не дивлячись на це, ну, вже протягом 2 років Державна служба ветеринарної медицини фінансується із обласного бюджету.
із обласного бюджету. І на сьогоднішній день в нас в області все-таки ще збережена мережа. У нас одна з областей, де найкраще виділяються кошти для спеціалістів ветеринарної медицини. І в кожному районі порядка десь 20-30 фахівців працює. Звичайно, буває так, що одна дільнична лікарня, вона обслуговує, там, може, 8-9 населених пунктів обслуговувати, і може бути проблема із тим, щоб звернутися до ветеринарного лікаря. Але я хочу сказати, що в нас є 12 вищих навчальних закладів, які випускають спеціалісти ветеринарної медицини. Але молодь, на превеликий жаль, на сьогоднішній день працювати за такі мізерні кошти у село особливо йти не хоче. І дійсно є проблема із кадрами, з фахівцями. В основному зараз працюють спеціалісти, які вже мають стаж, люди такі передпенсійного віку, які ще мають досвід якийсь, і вони обслуговують поголів'я в тих населених пунктах, які є на території нашої області. Разом з тим, дзвінок свідчить про те, що, я так розумію, фахівця немає на місці. Дзвінок може свідчити про те, якби ми конкретно знали, яке село, ми могли би розглянути цю ситуацію подробніше, в якому це селі, яка там дільнична лікарня обслуговує безпосередньо і до кого звертатися. Разом з тим, на район достатньо, на вашу думку, на сьогоднішній день фахівців, чи їх не вистачає? Раніше були в кожному господарстві, де була тваринницька ферма, так? Я хочу сказати, що якби достатньо фінансувалася служба, ми могли би не скорочувати штат і утримувати таку кількість фахівців, яку би хтось хотів. Але на сьогоднішній день тут є економічний підхід. Якщо може на себе заробити ветеринарний спеціаліст в даному населеному пункті, будь ласка, на сьогоднішній день, окрім державної служби, є приватна. Може людина взяти ліцензію і займатися приватною ветеринарною практикою, обслуговувати поголів'я, яке є. Я хочу сказати, що свого часу в нас в області працювало більше 150 ветеринарних фахівців, які перейшли на приватну практику. Але в зв'язку з тим, що збільшилось оподаткування, і все-таки населення в селі, воно не має стільки коштів, щоб оплатити послуги, щоб в достатній кількості лікар міг заробити на своє прожиття, дуже багато повідмовлялися від цих ліцензій. І в основному зараз це обслуговують лікарі, які працюють у державній службі. Дякую за відповідь. Режисер каже, в нас є ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, скажіть, будь ласка, хто обслуговує Манеківці, Загинці, Фашиївку, Бебехи? Якщо є... Де дільничний пункт? Я так розумію, є номер телефона, так? Ми після ефіру обов'язково з'ясуємо це. Що коректувати, раді Бога? Скажіть конкретний дім, адрес, вулицю, де знаходиться медпункт, так названий. На території області є 1400 населених пунктів, я ж не можу всі. Якщо говорити про ці села, ці райони, є хто, ще немає нікого там, взагалі фахівців? Немає нікого, правильно. Давайте я уточню. Я не готовий зараз сказати, в мене ж немає повної розкладки по всіх населених пунктах. Дякую за дзвінок. Скажіть, будь ласка, загалом, якщо от тварина захворіла, хворіє, є перелік обов'язкових вакцин, які має бути вакцинована тварина, та чи інша, чи то свиня, чи то корова. А якщо ж повністю не вакцинується, чи не може бути такого, аби тварина в приватному домогосподарстві не вакцинувалася? Звичайно, є обов'язковий перелік, наприклад, хвороб, як ви кажете, проти яких ми вакцинуємо. І є хвороби проти... Це обов'язкова вакцинація чи це рекомендована? От вакцинація проти класичної чуми свиней, вона обов'язкова. Виділяються з державного бюджету кошти на закупівлю вакцини і, відповідно, це щеплення робиться обов'язково і в господарствах колективних, і у приватному секторі. Інші там захворювання – бешиха свиней,
сальмонельоз, колібактеріоз, лептоспіроз, набрякова хвороба. Вже людина в залежності від своєї потреби, вона вважає, що їй потрібно, вона може придбати дану вакцину за власні кошти і провакцинувати тварину, якщо це потрібно. Пані Олесю, скажіть, будь ласка, а якщо тварина отримала вакцину від класичної свини, чуми свиней, чи буде ця тварина більш стійкою до вірусу, скажімо, африканки? Ну, ні. Ні, тому що збутник досить сильний, і вакцинація проти класичної чуми свиней не допоможе тому, щоб тварина не захворіла на африканську чуму свиней. А що станеться все-таки, якщо не повідомити про хворобу? Ну, уповільниться час реакції, реагування на дане захворювання. Значить, воно набере поширення, воно, значить, може захватити більше дворів, більше вулицю, чи навіть, значить, навколишні села. І тоді важче буде боротися з цим захворюванням. Коли час є, і, значить, захворювання в определеному населенні, тобто дворі лише, як це можна швидко локалізувати, це захворювання, і коли воно вже набере розповсюдження і піде, значить, ну, вірус набере силу. Так, щоб для людини було зрозуміло, коли вірус набере силу. Тоді дуже важко буде боротися з цим захворюванням. Що потрібно знати простим громадянам, власникам господарств, зокрема тих або міні-фарм, або просто хто тримає 2, 3, 5 до 30 свиней? Ну, всім власникам, хто утримує свиней в чи це колективне господарство, чи це особисте підсобне господарство, вони повинні знати, що приміщення, де утримуються тварини, воно має працювати в режимі закритому. Тобто є господар, який обслуговує даних тварин, і лише він у спеціальному одязі і взуті там працює і має контакт з цими тваринами. Потрібно максимально обмежити відвідування іншими там сторонніми особами, навіть та сама людина, яка проживає, десь поїхав, наприклад, в місто чи десь ходив, потрібно все-таки піти, переодітися і вже в цьому спеціальному одязі заходити в приміщення, щоб не занести будь-яке захворювання. Потрібно також дивитись, де ми купуємо, наприклад, свиней, коли купляють люди поросят. Вони мають бути з необхідними документами, це має бути на офіційно зареєстрованих ринках, тому що там здійснюється якийсь контроль і можна прослідкувати, звідки ці тварини поступили. Є ветеринарний лікар, який їх оглядав перед тим, як їх виставляли на продаж. Ну, і як говорила Леся Михайлівна, звичайно, якісь невеликі дисковрики, щоб дезрощеною можна було змочити, обробити взуття. Періодично потрібно у приміщеннях проводити також санацію, тобто при звільненні там певних... Елементарно побілити, прибрати і вимити. Побілити, лампою пройти, випалити все, інвентар, корито, повипалювати, воно вбиває і комах, і кліщів, які можуть переносити, і вбиває і бактерії, і віруси, все повністю в приміщеннях, де утримуються тварини. Це обов'язково треба робити після кожного такого перегрупування тварин. Це має бути як обов'язковий захід. Скажіть, будь ласка, в тих населених пунктах, де повністю знищується поголів'я, чи є компенсація власникам тварин за тих свиней, яких знищено через отакі от заходи санації? Якщо це в приватному секторі, особисті підсобні господарства населення, то, звичайно, тварини вилучаються, складаються відповідні списки, фіксується вага цих тварин. І, відповідно, потім виділяються кошти. Безпосередньо в нас, в Донецькому районі, відшкодування пройшло із резервного фонду міської територіальної громади. Якщо це колективне господарство, то, звичайно, є ветеринарно-санітарні вимоги, яких воно має дотримуватися. І якщо власник такого крупного господарства порушує ці вимоги, тоді в нього виникають будь-які захворювання.
Там компенсації, звичайно, що держава на себе не може брати і компенсовувати збитки вже фермерам, там більшим таким господарствам, де утримується тварина. Чи може, скажімо, уникнути забою тварина або там господар не хоче? Каже, в мене свиня здорова, яка знаходиться в санітарній зоні, скажімо, господарства. Я не хочу свою там свого кабана забивати зараз, я її почекаю ще до там до Різдва і там ще потім продам і все в мене буде добре. Якщо тварина здорова, чи неможливо уникнути, скажімо, ліквідації такої тварини? Санітарні навіть на забій, навіть там безпосередньо в тому селі, де в нас виникло захворювання, ми напевно, що 3-4 дні по двору господарства ходили люди і вилучали тварин. І за перших 2 дні ми вилучили 20 голів. А потім на третій чи на четвертий день пішли просто без попередження, вже, можливо, люди думали, що вже не буде, і виявили ще у 2 дворогосподарствах 26 голів свиней, які переховувалися там десь в якихось запущених приміщеннях, не показували, не це. Вони були виявлені, вилучені і знищені, ці тварини. А вже в зоні захисту, звичайно, що люди можуть відмовлятися, хоча їм компенсовується за даних цих тварин. Але поки не буде повністю забите все поголів'я в цих 3-кілометровій зоні, обмеження не знімуться. Тобто ці обмеження будуть тривати. Буде здійснюватися там контроль за переміщенням, буде проводитися клінічний огляд, і це ми карантинні заходи не зможемо завершити. Скажіть, будь ласка, яке покарання, якщо в разі, чи є покарання загалом за такі заходи, коли людина або ухиляється від того, аби посприяти локалізації вірусу і ліквідації тварин? Звичайно, покарання є покарання, скажімо так, адміністративне у вигляді штрафу. І штрафи невеликі, вони на фізичних осіб від 51 до 136 гривень, а на посадових осіб від 153 до 306 гривень. Але я хочу сказати, що якщо людина щось приховає, не покаже, виникне в нього це дане захворювання, то тут економічні втрати, вони набагато більші і наслідки, ніж оці штрафні санкції. Тому що якщо на сьогоднішній день взяти господарство, наприклад, Калетянський свинокомплекс, там було більше 60 тисяч свиней, і всіх їх прийшлося знищити і спалити, уявіть, які це колосальні затрати йшли для того, щоб провести ці всі заходи. По суті, африканська чума свиней відома в Україні ще з 70-х років минулого століття, але досі проти цього вірусу не знайдено вакцин. Захворювання вперше в Південній Америці було зафіксоване в 1903 році. В Україні, в Одеській області, по-моєму, було в 70-х роках зафіксовано. І також тоді були жорсткі заходи проведені і було подолано цю проблему. Але враховуючи те, що структура вірусу така, що він постійно змінюється і мутує, неможливо, не можуть вчені не тільки в Україні, а і в країнах Європейського Союзу, і в тій самій Росії, ніде не можуть виготовити вакцину, щоб була профілактика проти цієї хвороби. І от дану проблему, яку ми маємо на сьогодні, вона почалася 2007 року із Грузії, Вірменія, Азербайджан, Кавказ, далі Російська Федерація, Білорусія. Далі в 2012 році вже перший був випадок в Україні. А в минулому році це вже і країни Балтії пішли: Литва, Латвія, Естонія, у Польщі зафіксовані випадки. Але в країнах Європейського Союзу в основному фіксується захворювання в дикій фауні. А в господарствах, враховуючи те, що вони все-таки от цих заходів біобезпеки дуже дотримуються, жорстко вимоги ці всі виконують, то в господарствах там захворювання не реєструється. Розумієте, вакцина, щоб виготовити вакцину, це значить потрібно мати досить антитіл, які можуть попасти в організм вакциною, да? І вони можуть протистояти збуднику.
От. А тут виходить, що значить, не можуть добитися цього, тому що антитіла, вони саме нейтралізуються, знищуються. І накопичити достатню кількість антитіл, вакцини, щоб вони потім, значить, могли протистояти цьому захворюванню, поки що не вдається. Це така два вірусних захворювання, як африканська чума свиней і блутанг. Є таке захворювання, воно розповсюджується на віці, оце такі захворювання, яким дуже важко створити вакцину. Скажіть, будь ласка, після того, як відбулися оці всі заходи, встановлені блокпости, визначено, що вже всі тварини знищені, здавалося б, немає звідки чекати небезпеки. Через який період? Є якийсь період санітарний, не знаю, як правильно назвати його, якийсь період, під час якого не можна ще заводити заново ту худобу, аби знову не наразити її на небезпеку? Звичайно, це не менше півроку в тому населеному пункті, де виникло захворювання, не можна розводити поголів'я свиней. Але я хочу знову ж таки сказати, якщо люди, умовно, от ви кажете, пішли на те, що десь забили тварину, яка була, можливо, вже інфікована mm-hmm. вірусом, і закрили це м'ясо в якусь банку, засолили чи морозильну mm-hmm. камеру його сховали, потім півроку пройшло, вони купили знову поросяток, поїли сала, і там якісь шкірки залишилися, ще щось, вони його кинули цим свиням, згодували, і вони знову виникне захворювання. Оце, напевно, що найбільша проблема в нас в Україні, що в нас от на території області 160 тисяч свиней утримується в колективних господарствах, і порядка 180, десь більше тисяч утримується в особистих підсобних господарствах населення. А в приватному секторі проконтролювати за кожною твариною, за кожним власником дуже складно. Через що от у нас проблеми і з виходом нашої продукції там на європейські ринки, тому що там фермери, там колективні господарства, чіткі, жорсткі вимоги, яких фермер дотримується, виробник, виконує їх, і тоді його продукція якби реалізовується без проблем. Скажіть, будь ласка, за умови, що ситуація не погіршиться, є якась циклічність? Ви вже зараз бачите ту циклічність? Через який період може цей вірус, скажімо, щухнути, пригаснути? І що для цього потрібно? Ну, це залежить від того, значить, як він концентрується. От, і, значить, він буває либо спорадично вспихує, от, либо, значить, він йде дифузне розповсюдження. Тобто область, яка межує з іншою областю, чи регіон, чи населений пункт, і тоді, значить, вірус розповсюджується. А може, от так ми говорили про харчові продукти, які завезли з однієї області, десь, значить, угостили когось, а потім щось не доїли, викинули свиня. Оце вже спорадичні випадки. Тобто, значить, так, щоб уможливити і сказати, що от ми можемо, значить, його проконтролювати, досить важко. І сказати, що от циклічність, це як при других вірусних захворюваннях, що воно повторюється через один період часу чи через другий, поки що ще вивчається. Скажіть, будь ласка, от для того, щоб в тій продукції забили свиню, була хвора вона чи не хвора, не знаємо, була вона в тій санітарній зоні. Що варто, що би ви рекомендували зробити з тією тушою, з тим м'ясом, аби потім не допустити повторного захворювання, щоб знову той ланцюжок не продовжити, за який ви говорили? Тобто, переробити його на тушонки, так скажемо, по-народному. Там температура така, що вона достатня для того, щоб вбити вірус африканської чуми і щоб далі він не поширювався. Температурна обробка. Єдиний засіб, який ефективно допоможе знезаразити ту сировину, яку ми отримуємо. І, звичайно, якщо ми з цієї загрозливої зони проводимо забій, то ми все-таки ще перестраховуємося, і м'ясо від цих тварин, воно тільки йде на, наприклад, на варені ковбаси. Там, де температура більше 80 градусів, витримується певний час, і цього достатньо, щоб збудник вбити, щоб він не поширювався. Скажіть, будь ласка, на отих наших блокпостах,
постах. Чи є достатня кількість фахівців, які могли б, ветеринарний лікар, всі необхідні фахівці, які б могли перевірити, чи то тварин, чи то транспортний засіб, чи то продукція, яка перевозиться, аби унеможливити, максимально запобігти тому можливому розповсюдженню інфекції? Ну, на сьогоднішній день на блокпостах чергують три якби служби. Це Національна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій і спеціалісти Держпродспоживслужби, ну, фахівці ветеринарної медицини. Звичайно, що в кожного є коло своїх завдань. Якщо це поліція, це зупинити транспортний засіб, відповідно взяти документи, а ветеринарний спеціаліст, він вже перевіряє наявність документів, якщо вони є, перед тим, як вони видаються, проводиться відповідний огляд тварин. І ми по документах бачимо, із якої зони поступають тварини, чи це благополучна область, чи неблагополучна. І відповідно, оглянувши, навіть клінічно подивившись, якщо тварини транспортуються, вони всі живі, якби в задовільному стані, тобто підозра не виникає. Якщо ж під час транспортування може вже якась тварина загинути, чи виникає підозра, затримуються такі вантажі до з'ясування всіх обставин. Що ж, будемо сподіватися, що всі ми з вами будемо здорові, і наші тварини, яких вирощуємо, теж будуть здорові, і кожен отримає зиск від своєї діяльності. Але, мабуть, не варто забувати про те, що, от, як сказала пані Леся, вірус мутує, і хто зна, скільки має пройти десятиліть, можливо, він може стати з часом і небезпечним для людини, а на сьогодні краще бути всім максимально обережними і дивитися, слідкувати за тим, що їмо, де купуємо, кудою їздимо, і максимально згадувати часто приказку, що береженого Бог береже. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.